Скажи ж мені, мій братико, королеве цвіти, нащо ж мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила тих самих? Схаменіться, подивіться нашим серцем велику руїну. Розходьтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Отака-то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мученики, кого, коли, за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданечку, якби була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила, чого вони там шукали, що там схоронили? Старі батьки, ех, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати б не жирилась. На світі стало, один на одного кують кайдани в серці, а словами, медотушивими устами цілуються і часу ждуть, коли ж то брата в домовині з гостей на цвинтар понесуть. А ти, о Господи єдиний, скуєш лукаві й уста, язик отой велеречивий, мовлявши, ми не суєта, і возвеличимо на диво і розум наш, і наш язик, та де той пан, що нам закаже, і думать так, і говорить? Воскресну я, той пан вам скаже, воскресну нині, ради їх, людей закованих моїх,
убогих, нижчих. Возвеличу малих у тих рабов німих, я на сторожі коло їх поставлю слово. І поніче, неначе стоптана трава, і думка ваша, і слова, неначе срібло куте бите, і семикрати перелите огнем в горлині словеса. Твої, о Господи, такі є, розкинь же їх твої святиє по всій землі. І чудесам твоїм увірують на світі твої малі, убогі діти. Тополя. Подібровий вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила. Пішов, та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустила. Якби знала. Любилася, кохалася, а серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати не вміло. Минув і рік, минув і другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню? Стара не спитала. За сивого, багатого тихенько єднала. «Іди, доню, – каже мати, – не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати». «Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, в труні лежать, ніж його побачить». Не слухала стара мати, робила, що знала. Дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй одинокій на сім світі жити. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи ж мені щиру правду, де, милий серденько? Там. Чи жив, здоров, чи любить він? Чи забув, покинув? Скажи ж мені щиру правду, край світа полину. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Якщо в них купляють, то вони не вернуться. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палацах вітають? Це рівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знають, де діти. Да? Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіти. Я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву
на білеє пониклеє личенько Єлеї. Це твоя власна. І заплакала Лілея росою, чия? Сльозою. Ой. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Де? В Україні. Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась і плакала. А як вона називається? Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, я не прийду, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала. Володя, плівка коштує. Та й умерла. Так, десь 25, 36, так, 27. Ну, завжди. Матінко моя! Яка година? Візьміть, будь ласка. Доле моє, доле, що ви не закарили? Ткаченко, ви училище не реєструвалися, бо він казав, що в нього зміг. Давала цікаво, я стільки вчора в машині. Це важко, що тільки кінцівка треба. Там є його дані, там... Ну так, пішки. Прочитав, а потім... Там повинен бути рік. На початку немає. На початку немає. Нема першої такої. Де діти наші? Де вони гуляють? Зараз, може, не в примітках якихось. Місто 600 і там. Де наші дружки? Де панують, банкетують? Де ви запарились? Верніться! Теодор! Дивіться, жита похилились! Де пустили все ващами? Де дирса шуміла? Де кровляха, татарина, море в червоні. Вернітеся! Заграла. Сказало сині море. Ми вернемось. Навіть. Правильно. Не покриють Україну червоні жупани. 20-й. Ти зразу збудиш, що... А розкаже, що діло за свій. Чи я правда, чи я кривда, і чи її не гірні. Наша думка, наша пісня не умре, не загине. От де люди, наша слава! Тому що там з музикою люди обступили. Червоних шпалях обсамитних хлібали дощ. Чуть зворий дощ. Метрі старий ударом за каблуки, аж стала курява у дах. І нашли авіакотопе. Гаворіка за каблуком, за каблуком сталися й череда. От Києва до Прилуки на каблуки. Гаворіка за каблуком, за каблуком. А зелене товариство і весь святий Київ до танцівого ж до брами крикнув: «Бугу, Бугу, привітайте святі чинці, товариша злу». Змушені вже без 15-ти. Сіяла, пишалася, як квіточка в полі. І з казарми нечистої, чистою, святою пташечкою вилетіла. І понадо мною полинула, заспівала. Ти золото крила, мов живущою водою душу окропила.
і я живу, і надо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадонько святая, моя ти доле молодая. Не покидай мене вночі і вдень, і ввечері, і рано, витай зо мною і очі, учи неложними устами сказати правду. Поможи молитву діяти до краю, а як умру, моя святая, положи свого ти сина в домовину, і хоч єдиною сльозину в очах безсмертних покажи. Спокон за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю болиті. Спокон віку Прометея, там орел карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває, та не вип'є живущої крові, вона знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам на плюс тобою стать, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, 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 і хліб насушний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться, коли ж відпочити ляжеш, Боже утомлений, і нам даси жити. Ми віруємо твоїй силі і Духу Святому, встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики на віки і віки. А поки ще течуть ріки, криваві ріки, за горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. О, там, до милостивій ми, ненагодовану і голу, застукали сердешну волю, та й цькуємо. Лягло косьми людей муштрованих чимало, а сліз, а крові напоїть всіх імператорів би стало. А сліз дівочих, пролитих тайно серед ночі, а материних гарячих сліз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам, і гоншим, і псарям, і нашим батюшкам-царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. Високих палат, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи розмовляла зо мною малою. Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою. Та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочиш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється. Надо мною молодою нехай п'є, уп'ється. Не моїм кров сльозам, синьою водою, Дніпровою, нехай собі гуляє з дошкою. Пливи ж, моя єдина я, хвилі, мої хвилі, привітайте русалку, та й заголосила, та й побігла. А я собі плила за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинку батька виглядаю. А може вже поєдналась з паном у палатах? Може знову розкошує? Ми
моя грішна мати. Мене, як росла я, люди не любили. За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають? За рівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, колеї, і заплакала лілея росою сльозою, заплакала й сказала: «Браде мій, з тобою ми давно вже кохаємось». А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона все журилась і на мене, на дитину. Дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене, не знаю за що, убити не вбили. Отаке тобі, братику, було мені в світі молодого, короткого. Не дали дожити люди віку. Я й умерла зимою під тином. Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Кавказ». Навіть по смерті геніальний Кобзар літає над нами, керує серцями мільйонів українців, говорить до мертвих, живих і ненароджених. Отам то милостиві їми ненагодованою голу застукали сердечну болю, та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а кров'я напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми й онуками втопить сльоза худов'їх, а дівочих пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових страшних, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. А поки що мої думи, мої люте горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України принесе з росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили з тебе море, і мене згадаєш. В снігу на чужині, в неволі віри між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачу чи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько сину, не скаже синові: «Молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись». Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як
Україну злії люди, присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, неоднаково мені. Георгій Шевченко, заповіт. Як умру, то поховайте на могилі. Вони Широкополі, і Дніпро, і Кручі. Бо видно було чути, як реве ревучі, як понесе з України у синіє море кров ворожу. Ото кайдани порвіте, та вражою злою кров'ю волю укропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій словом. Могилы, чтоб лежать мне на кургане. Как умру? Сидя 4. Где он звал, где дверше 3? Кто ему дал? А я, ну что сказать? Ну, наскрізь такой. Стоп, ну так вы меня питаете, кто там? Видите? Видел раз, два, потом три. Мені не треба попросити. А, ну то все. Але добре, що дивіться сюди, покладіть ще, бо... Тож вони сказали, що будуть їх є і підготувати. Там Наталка пише. Коли умре, то нам схожу з нічим могилам, почую степу широкого України милої. А ви лани розвожисте, і вже Дніпро строви можна було відчеч. Вище чирок жмем все гроб, нашим крепким котом стежим. І вани, і збужі, всіх жунцем. І мене постане Бог. А це і на 4 роки раніше. Поховайте мене і встаньте, і кайдани віче. Те дітки і ручі, краю вольним новим. Доброго дня, свято. Пам'ятайте завжди, вспомніть, добре, жити слово. Entonces yo dejaré campos y montes y de volar hasta Dios para rezar, sepultarme al psoas, romped las cadenas, rociar con sangre. Мені ще не треба, Листівку, листівку, я перепрошую, Ольга, листівочку таку на пам'ять, хай вам буде. Ще є? З кобзарями підходьте, будь ласка. Давай станемо. Так. Все, що ти. Так, скільки вам хочеться?
Шевченкові 31 рік. Він напише. Де читати? Ми вашу маму, це ваша мама? Вона є, вона є. А її немає, то чекайте. Я помру, то поховаю. І Дніпро, і Кручі було вирвано. Було шумно, як реверенція. Як понесе з України. Поховайте, вставайте, кайдани порвіте і вражує злою кров'ю волю кропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути, не злимайте. На всех митингах, где можно, ходят с флагом, везде лезут в кадр, ко всем журналистам, видео. Ты знаешь, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі. Побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, волі братерства братнього знайшли, несли, несли із чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу. Та й більш нічого. Ти не лукавила зі мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехав. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, не лукавий. Ходімо далі. Почине село на нашій Україні, не наче писанка село, зеленім гаєм поросло, цвітуть сади білі, широколисті туполі, а там і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог летає над селом. Зоре моя вечірня, зійди над городом, поговори тихесенько, неволі з тобою. Розкажи, як за городом сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилила. Аж по воді розіслала зелені віти, а на вітер гуйдаються некрещені діти. Потім будемо читати, може, колеги. Ви знаєте, і слухаючи. З нагоди 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка, правдивого володаря землі, ім'я якої Україна. Як українці, поетичний геній Тараса увінчив у своїй творчості кращі чесноти народу, гідність і мужність всіх любити свою Україну так, як любив її Тарас Шевченко. Об'єднані щирою думою про Україну, ми всією громадою складаємо високу пошану українському борцеві, світучу людства,
Тарасові Шевченку. Перед його величчю ми схиляємо голови і кладемо квіти. Thank you.
історію. Осягнувши віковічну народну мудрість Біблію, Шевченко осмислив, будується кожна імперія. Поет відкрив, що стоїть на загалі в національному відродженні. Це складні політичні проблеми, які в 20 тих землячків перевернів, отих кирпахнуть кошеєн, котрі проміняли свою добру рідну матір на п'яницю непотребну. Шевченко чітко увиразнює ідейний задум твору. А ще хто рече, яко люблю Бога, а брата своєго ненавидіє, цілком можлива в суспільному житті України. Треба, щоб інтелігенція, наша нова національна еліта, зрозуміла свою роль. І тоді настане громадянська ідилія. І оживе добра слава, слава України. І світ ясний, не вечерній, тихо засіяє. Шевченків Кобзар ще в першій половині 19 століття політичні виміри національної ідентичності. А автор винятково усвідомлену позицію відповідальності за слово, наділене потенціалом дії. Видання, яке спочатку було вираженням усієї творчості поета, його самохарактеристики, стало одним із символів України. А біблійний вислів «Книга життя» чи не найадекватніше характеризує знаковість цієї долі в житті Шевченка, України і українців. Завдячуючи Шевченкові, ми пройшли шлях від етнографічної до політичної нації. А шевченківської людини, адже нескореність духа, попри політичні обставини, стали зразком для численних наступних поколінь. Серед лицарів духовного меча – послідовники Шевченка і діячі українофільського руху, письменників, і ідеологія Миколи Міхновського, Дмитра Донцова, Степана Бандери, і акт самоспалення на могилі Шевченка Олекси Гірника, невгодного з політикою русифікації в Радянському Союзі. І українські родини, котрі зростали на шевченкових ідеалах. Шевченко витримав випробування часом. Шевченко, як національний гімн і прапор, один із символів сучасних подій. Шевченко – наш сучасник. Шевченко – наш державний будівничий і творець нації. Дякую. Слово має Василь. Ми, на жаль, з болем змушені спостерігати, як над нашою волею, яку Шевченко назвав святою, нависає загроза. Жорстокий зайда, зневаживши і переступивши всі моральні... Що з нами на барикадах духу, в обороні нашої рідної хати, рідної землі і рідної вітчизни України стоїть Шевченко і його слово. Бо справді, в усі часи слово Шевченка було не лише оберегом українства, але й джерелом, наснагою для сили, мужності і любові. 174 роки тому з'явилась на світ книга, яка зробила революційний переворот у свідомості багатьох і багатьох людей. Повернула їх від малоросійства до українства. І Кобзар Тараса Шевченка, як уже було сказано, він у часи самодержавства був і своєрідною народною біблією, і підручником героїчної нашої історії, і відображенням життя народу і прагнення його до свободи,
до гідного життя. Коли вже душа України, здавалось, на віконі міє, зачахне і вмре, вона пробудилась, до світу озвалась Тарасовим словом, його кобзарем. Устала з колін, підвелась, заповітом ударила в струни любові і гніву, пробившись до світла з-під льоду і снігу, сумні перелоги засіяла житом. І нимося, вчитуємось, люди, в кобзар. Немов наша доля ця книга відкрита, мов болі, що тисли поета кругом. Згадавши усіх безневинно убитих, поплачмо, братове, на тризні його. З холодного яру, крутими стежками, до зір крізь терни продиралися ми, щоб діти найшли у світи жебраками, щоб зватися, стати нарешті людьми. Ми вийшли з кобзарського мужнього роду, пройшли крізь недолі й неволі моря, і матері в роду, і нашу свободу теплом освятила зоря кобзаря. Ця книга – історія наша і слава, в ній мислі потуга за кожним рядком. Кобзар – це немов суверенна держава, де правда і совість – найвищий закон. У бідах, тривогах, в труді і на святі хай живить нас рідного слова нектар. Ми тим вже багаті, що є в нашій хаті на покуті, поряд із хлібом – кобзар. І я впевнений, що кожен із нас, українців, нині тут присутніх і всіх сущих в Україні, наближається до таємниці, до магії Шевченкового, здавалося б, такого простого і зрозумілого слова, то Шевченкове мелодійне слово на самому початку гріє душу і зацвітає для нас одвічною українською мрією, садком вишневим. Квилею реве та стогне Дніпр широкий. Вражає життя ствердним закликом заповіту: поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І раптом у розтритій могилі, як спалах, крик у темряві, світе тихий, краю милий, моя Україно, за що ж тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? За що скородили списами московські ребра? Є тут і сувора правда гновлення народу і визиску його. Та й лупите по закону дочці на кожушок, байстрюкові на придане, жінці на патинки собі ж на те, що не знають ні діти, ні жінка. І в якийсь момент наближний. Недаремно видатний український поет Євген Маланюк назвав Шевченка карою для ворогів України за довгу ніч образ. А 100 років тому Василь Стефаник сказав: в мужицькій хаті вродилась дитина, що спричинила відродження українського народу. Вродилась вона серед сліз і жалю в тій хвилині, коли вороги наші були певні, що до труни українського народу вони ще лише одного цвяха заб'ють і вже його поховають. У його слові показана нам далека-далека дорога до нашої майбутності. Читайте це слово, шукайте цієї дороги, щоб ідіть нею, сказав Василь Стефаник. Людці, які пробують якось зневажити Шевченка, кинути хоча б маленьку грудочку бруду на його світлий образ, то ми розуміємо, що це вони не Шевченка не люблять, а України в Шевченкові і в нас. Бо він відверто назвав ката катом, злодія злодієм, загарбника москалем, зрадника перевертнем і нищителям українських вольностей воздав. Конала вдову-сиротину: кати, кати, людоїди, наїлися обоє, накралися, а що взяли на той світ з тобою? Але все народна любов Шевченка, світова до нього і в свята, і в будні, щоб іще раз зрозуміти, що він сама суть української нації. Він оберіг української душі, болючий нерв нашої самосвідомості, і сьогодні стоїть на варті нашого слова і духу,
і з вірою до нього йдемо в нашу перемогу. І віримо сьогодні, що День Шевченків 9 березня буде не лише всенародним, але й державним і національним святом. Слава генієві Шевченка! Слава Україні! Тарас Шевченко, до Основ'яненка, читає Галина Кажан, заслужена артистка України. Місяць сходить, як і перший сходив. Нема січі. Пропав і той, хто всім верховодив. Нема січі. Очерети у Дніпра питають, де то наші діти ділись? Де вони гуляють? Чайка скиглить літаючи, мов за дітьми плаче. Сонце гріє, вітер віє на степу козачим, на тім степу скрізь могили стоять та сумують. Питаються у буйного, де наші панують, де панують, бенкетують, де ви забарились, верніться, дивіться. Сади похилились, де впаслися ваші коні, де тирса шуміла, де кровляха татарна морем червоніла. Вернітеся! Не вернемось, заграло, сказало синє море. Не вернемось, такая їх доля. Правда, море, правда, синя, така їх доля. Не вернуться сподівані, не вернеться воля, не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою понад Дніпром плаче. Тяжко-важко сиротині, та ніхто не бачить, тільки ворог. Що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине, слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діяли в світі, чия правда, чия кривда, і чиї ми діти, наша дума, наша пісня не умре, не загине. Ось де люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане? Чи правду співаю? Ех, якби то та що й казати. Кабети немає до того московщина, кром чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той, що вилюсь сльозами, насміються. Тяжко батьку жити з ворогами. Заспівав я б, якби малось сили. Був голосок, так позички з'їло таке-то лихо. І живим, і ненародженим землякам моїм читає Роман Віслобоков. Люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаянний, і день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, не бачить, не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо і лихом засівають, а що вродить? Побачите, які будуть жнива, схаменіться, не до люди,
діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою в країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краї не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України. Немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра? Добра святого? Волі? Волі братерства братнього знайшли, несли, несли з чужого поля і на Україну принесли великих слов, велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились, а хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв. І сонця правди дозрівать в німецькій землі, не чужі, і претеся знову. Якби взяти всю мізерію з собою, і дідами крадене добро, то й би осався сиротою святими горами Дніпро. Ох, якби б то сталося, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули, і сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди, настане суд. Заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами, умийтеся. Образ Божий багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в душу глибоко, глибоко. Дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засядуть і премудрих немудрі одурять. Я кумру за Бога, Великий.
державної адміністрації Григорія Пустовіта, голову обласної ради Валентина Вітера та Луцького міського голову Миколу Романюка. Пам'ятний подарунок, ювілейне видання Кобзаря отримують власник Кобзаря 1900 року видання Мельник Теодор Федорович. Мельник Теодор Федорович. Борець Ярослава Яківна. Я ж попередив. Іде, так? Іде. Власник Кобзаря 1920 року видання Андрушак Ірина Романівна. Андрушак Ірина Романівна. Вітаємо оплесками. Сьогодні до пам'ятника Тараса Шевченка прийшли цар отримує родина Мозолюка Михайла. 5 осіб і 5 кобзарів. Родина Мозолюка Михайла, просимо підійти. Кобзар вручається родині. 5 аж є і не підходить. Щиро вітаємо їх. Родина, 7 членів родини прийшли з одним кобзарем. Участь також люди найповажнішого віку з кобзарем. Це Пеніщук Марія Степанівна, 87 років. Пеніщук Марія Степанівна. Пищиро. Кобзар вручається Ларіній Людмилі Васильівні, 82 роки. Маємо. Магдич Володимир Олександрович, 70 років. Сьогоднішньої акції Степанчук, Соломія і Арсен, 4 роки. Просимо підійти. Кобзар отримує Мартинович Ілля, 3,5 роки. Мартин Ольга, 7 років. Анцух Марко, 8 років. Привітаємо оплесками. І кобзар вручається власнику кобзаря 1906 року видання Марчук Галині Іванівні. Дякуємо вам. Ока, відчуть благодатну мить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Ока.
товариші Шевченка.